З 2016 року в Україні почала діяти зона вільної торгівлі з країнами Європейського Союзу. Це дало можливість підприємствам Сумщини поставляти продукцію до країн ЄС за спрощеними умовами. Але більшість підприємців області досі не знають, як це реалізувати. Ситуацію намагається виправити представництво ЄС в Україні. Як саме, дивіться далі. Щоб підвищити обізнаність підприємців щодо співпраці з ЄС, представництво Євросоюзу в Україні проводить серію просвітницьких заходів по всій країні. На один із таких у Сумах прийшла Вікторія – представник місцевої компанії, яка прагне поставляти насосну продукцію не лише в Україні, а й до країн Євросоюзу. Проте не знає, як це реалізувати. Зараз у нас не дуже виходить знайти клієнтів, тому що ми просто не знаємо, як це робити, як це зробити правильно, як не натрапити на якихось шахраїв. Часто телефонуєш до європейської компанії, відповідає російський номер російською мовою. Тож, щоб зрозуміти, як правильно налаштувати торговельні стосунки з Європою, завітала на семінар для підприємців Сумщини, присвячений участі у торговельних форумах та виставках ЄС. Його у Сумах проводять вдруге. В минулому році він був пов'язаний з підтримкою малого середнього бізнесу і вивід його на експорт в Євросоюз. А тоді говорилось про ті інструменти, які можуть допомогти. Тепер вже йдеться якраз більше про ті підприємства, які вже працюють на експорт. Спікери з Центру підтримки експорту Міжнародної торгової палати та Міжнародної мережі підприємств розповіли підприємцям Сумщини, як брати участь у торговельних форумах і виставках Європи, щоб вийти на ринок Євросоюзу. Фахівці на прикладах розповідали, як презентувати там свою продукцію і як привернути увагу до свого стенду, а також розповіли, чого краще не робити. Зійшлися на тому, що зроблять просто тарталетки, намажуть їх маргарином і зверху покладуть ікру. Звичайно, і асортимент із червоної, і чорної ікри. Була шалена черга до їх стенду, але це скоріше заважало потенційним покупцям дістатися до стенду і взагалі побачити, чим ця компанія займається. Підприємці Сумщини можуть брати участь у виставкових подіях в Європейському Союзі або ж у якості учасників, або ж як стендисти. Організувати свій стенд і на ньому працювати, ну це, власне, перший тип участі, а другий – це просто як учасник, подивитися, які є бізнес-партнери в ЄС зі своєї сфери, таким чином з ними можна буде скооперуватися і вийти на ринок Європейського Союзу. До слова, Європейський Союз є найбільшим торговельним партнером України. Країни ЄС постачають до України переважно продукцію машинобудування, транспорту, промислових товарів. Україна ж здебільшого експортує продукцію сільського господарства, хімікати, залізо, сталь. Марина Пільтяй, Кирило Ульянченко, новини СТС.